Урочиста лінійка, сльози на очах та останній вальс у рідній школі. У Дніпрі пролунали останні дзвоники. Школа номер 75 цьогоріч випускає 27 учнів. Для них цей дзвоник – не перерва між уроками, а останній момент безтурботного дитинства. Валерія ще досі не вірить, що вона за крок від дорослого життя. Всю свою сознательну життя я провела в цій школі. Кожен день, кожне утро ходила по цій вот дорожці. І на самом деле очень сложно как-то сейчас представить, что вот 1 сентября мы уже пойдем не сюда, не в эту школу, а все розійдемося по вищим учебним заведенням. У більшості майбутніх абітурієнтів складнощів з вибором професії не було. Олександр 10 років грає на скрипці. Своєму вибору зраджувати не збирається. Хочу бути музикантом, хочу дарити людям музику, радість. Далі музикальне училище, там в консерваторії. Розмови про іспити та майбутнє випускники залишають позаду та починають кружляти у вальсі. Останній дзвоник – важливе свято для батьків. Своїм дітям в цей день бажають. Легкого пути, щоб всі їх мечти обов'язково воплотились в житті. Обов'язково пожелаємо їм хорошого поступлення, щоб всім дітям повезло. Традиційно по закінченню лінійки батьки випускників зустрічають їх коридором з вишитих на щастя рушників. Останній дзвоник – справжнє свято для молодших школярів, бо настає час літніх канікул. Малеча вже спланувала собі відпочинок. Поїхати на море або в село, ну, відпочити, погуляти з друзями. Поїду в село до бабусі, буду з господарством допомагати. Троюрідним братям поїду в другий город. У Дніпрі на літні канікули пішли більше як 83 тисячі учнів, а шкільне життя закінчилось для майже 5 тисяч випускників. Юліана Каракаш, Володимир Черенков. Про Дніпро сьогодні.